ми проводимо стратегічно важливе засідання. Перед прийняттям бюджету я хотів, щоб ми з вами обговорили, як надалі розвиватиметься область. Перспективу Житомирщини на 2019-2021 роки в умовах найголовнішої реформи, яка сьогодні проводиться в країні, децентралізації. Я хотів би на секундочку нагадати всім, я думаю, що всі пам'ятають, як скептично, скільки було скептиків і людей, які не вірили взагалі у реформу децентралізації. Я думаю, в цьому залі є дуже багато тих, хто неодноразово чув про фінансову децентралізацію, починаючи з 91-го року і часів незалежності нашої держави. Но ніколи ні в кого не вистачало мудрості, сили і волі для того, щоб все-таки піти на цей крок і віддати на місця і повноваження, і фінанси. Знайшлася така людина, це Петро Порошенко, президент нашої країни, який не побоявся сьогодні віддати фінансові ресурси на місця. Тому що кому, як не вам, краще на місцях знати, які об'єкти реконструювати, які об'єкти відновлювати для того, щоб люди розуміли суть самої реформи децентралізації. І по праву, я вважаю, що Житомирщина сьогодні може стати першою областю в Україні, яка пройде процес об'єднання. Я думаю, що ми з вами повинні все для того робити. Чому? Тому що ті символи змін, які ви сьогодні побачили, які з'являються в кожній громаді, чим швидше ми зможемо завершити процес децентралізації, тим більше таких символів змін і фінансового ресурсу державного бюджету ми зможемо залучити до нас на місцеві бюджети. Я вважаю, що перспективи області величезні, коли ми ці всі, скажімо, можливості фінансові будемо поєднувати. Ми плануємо десь до 1 березня затвердити перспективу розвитку області, яка буде не в цифрах, тому що люди цифр не розуміють. Для людей цифри не важливі. Вони розуміють те, що вони бачать на свої очі. Новий садочок, нова амбулаторія, нова дорога, новий автобус, новий клас фізики, хімії – оце розуміють люди. А наших оцих сухих цифр, статистичних, вони не хочуть і не повинні розуміти. Тому що ми повинні все робити для того, щоб доказати, що ми гарні управлінці, ми гарні менеджери, і ми готові показати перспективу ту, яку будуть розуміти люди.